Вітаю, дітки! Сьогодні я хочу відкрити вам таємницю природи, а саме розказати про дерева та кущі. Дерева ростуть майже повсюди, але люди звертають так мало уваги на них. Тож познайомимося з ними поближче. А чи знаєте ви, як народжується дерево? Як і будь-яка рослина, дерево починається з маленького насіннячка. Насіння спочатку потрапляє у ґрунт, але щоб воно проросло, йому потрібно створити необхідні умови. Це сонечко, дощик та тепло. Тож насіння потрапляє у вологий ґрунт, там його шкірка поступово розм'якшується, і зсередини починає з'являтися маленький паросток. Це народжується дерево. Росточок починає тягнутися вгору, бо знає, що наверху тепло, там гріє сонечко. І водночас з тим його коріння росте донизу і міцно закріплює рослину в ґрунті. Погляньте, вже виросло маленьке деревце. Щоб дерево росло здоровим, йому, як і людині, потрібно добре харчуватися. Але замість рота в дерева є коріння. Коріння всмокчує корисні речовини з ґрунту і тягне їх наверх, вздовж всього стовбура. Якщо б ми могли перевернути дерево догори ногами, то ми б побачили, що під землею дерево виглядає майже так само, як і над землею. Давайте роздивимося будову дерева. Кожне дерево має коріння, стовбур, вкритий корою, гілки, листя та плоди. Є дерева фруктові, які зазвичай саджають люди, наприклад, груша, яблуня, слива, гранат, лимон. А є дерева дикорослі, які виростають самі зі свого насіння. Клен, береза, дуб, верба, сосна, каштан. А зараз, дітки, пропоную послухати та повторити разом зі мною скоромовку. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Спробуємо ще раз. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. Молодці! Про дерева ви вже дещо знаєте. Тепер роздивимося кущі. Кущ – це нібито маленьке деревце, але на відміну від дерева, кущ набагато нижчий та має декілька стовбурів. Кущі також бувають фруктові, такі як малина, смородина, агрус. А бувають дикорослі, такі як форзиція або бузок. Дерева, кущі та рослини надають нам кисень, яким ми дихаємо, та створюють неймовірну красу влітку, весною та восени. Навіть
Після дощу дуже цікаво спостерігати за мокрим листям. А зараз, мої любі дітки, пропоную пограти та пройти невеликий квест. Отже, завдання перше. Подивіться, будь ласка, на картинку та підберіть до кожного дерева свій листочок або плід. Поєднайте дерево з його листочком. Перевірте, чи так ви підібрали. Молодці! Завдання друге. Уважно подивіться на екран та порахуйте однакові листочки. Їхню кількість розпишіть по клітинках. Перевірте, чи правильно ви порахували. Останнє завдання. Уважно подивіться на екран та скажіть, кого ви бачите? Так, це сова. Покажіть пальчиком на кожний квадратик та розкажіть, де знаходиться сова. Розумнички! Ви справилися з усіма завданнями та дізналися дещо нове про дерева та кущі. Бажаю вам успіхів, мої маленькі друзі! До нової зустрічі!